Підробляли свідоцтва про народження дітей, довідки ВЛК та навіть документи, що підтверджують загибель дружини, до яких лише методів не вдаються ухилянти, аби втекти за кордон. За минулий рік прикордонники фіксували чимало таких спроб, які для чоловіків завершувались невдало. Випадки, коли люди намагаються незаконно перетнути кордон в пунктах пропуску з використанням підроблених документів, а також випадки, коли люди намагаються обійти наявні пункти пропуску офіційні і потрапити на територію сусідньої країни. Речниця Мукачівського прикордонного загону каже, з початком повномасштабного вторгнення найпопулярнішою схемою була підробка посвідки про багатодітність. Це посвідчення багатодітного батька, а також свідоцтво про народження дітей, які намагались підробляти і в подальшому використовувати під час перетину кордону. Коли ділки, які пропонували такі свої послуги, зрозуміли, що в пунктах пропуску прикордонники дуже професійно і якісно такі спроби і такі підробки виявляють. Наступною не менш використовуваною схемою було підроблення документів про навчання в іноземних вишах. Через постійні спекуляції на цьому питанні з 14 вересня 2022 року в Україні скасували можливість виїзду за кордон чоловікам, які навчаються в закордонних навчальних закладах. Друга хвиля – це коли бажаючи незаконно перетнути кордон, використовували пакети документів, які свідчили про те, що вони нібито є студентами іноземних вишів. Також часто використовувалися свідоцтва про смерть дружини. І за ці підроблені документи чоловіки, які намагалися незаконно перетнути кордон, готові були віддавати навіть по 200 тисяч гривень. Чоловіки намагалися ввести в оману прикордонників та потрапити до сусідньої Угорщини, Словаччини чи Румунії у різний спосіб. Зокрема, під час перевірки документів надавали довідки про наявність неіснуючої інвалідності. За виготовлення документів та довідок такого типу віддавали від 500 до 14 тисяч доларів. Найбільше завжди впродовж цих 2 років, які триває повномасштабне вторгнення, саме частіше люди намагались використовувати підроблені документи військово-лікарської комісії. І вже тільки з початку цього року, ще місяць не закінчився, нами було виявлено 28 підроблених документів. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення спроб перетнути кордон за допомогою підроблених документів було виявлено та припинено понад 2000. Виявляють і затримують охоронці кордону і організаторів таких протиправних дій. У минулому році нами було припинено більше 2000 спроб незаконного перетину кордону. Якщо ми на початку повномасштабного вторгнення говорили про більшість вчинення таких спроб у пунктах пропуску, то на сьогоднішній день це спроби незаконно обійти пункти пропуска по так званій зеленій ділянці кордону. Тобто чоловіки поодиноко або групами намагаються у темний час доби або навіть у світлий час доби намагаються перейти на території сусідньої країни, через річку, через гори, також через рівнинну ділянку. Проте найпопулярнішими досі залишаються подорожі за кордон через зелену ділянку, тобто в обхід пунктів пропуску. Охоронці держрубежу майже щодня виявляють поодинокі спроби або організовані мандрівки чоловіків. Часто такі спроби вони намагаються вчиняти самостійно, тобто вони собі самостійно за допомогою додатків в інтернеті складають маршрути і намагаються рухатись по цих маршрутах самостійно, уникаючи контрольних постів, які є при в'їзді у прикордоння. Також є величезна кількість випадків, коли чоловіки знаходять собі так званих помічників у телеграм-каналах, у соціальних мережах або там через знайомих. Це переправники, які намагаються заробити на цих людях гроші і збирають так само або групи таких людей, або дві людини. І за неправомірну вигоду вони намагаються цих людей переправити на територію іншої країни, при цьому надаючи їм
прихисток. Найчастіше для таких подорожей ухилянти обирають румунську ділянку кордону. Нагадаємо, що за спробу перетину кордону за підробленими документами, відповідно до статті 358, передбачається штраф до 1000 неоподаткованих мінімумів або арешт до 6 місяців або обмеження волі до 2 років.